У 2014 році на Тернопільщині відкриють хоспіс. Це заклад, в який безнадійно хворі приходять не лікуватися, а помирати. Люди із страшними онкологічними, кардіологічними та іншими діагнозами потребують не лише медикаментів, а й духовної та психологічної допомоги. І саме хоспіс – це місце, де пацієнти знаходять спокій та умиротворення. Але наша область єдина в Україні, де такої установи досі немає. Проте вже у наступному році невтішна ситуація може змінитись. Керівник департаменту охорони здоров'я нам пообіцяв, що з 2014 року буде відкрито хоспіс, базовий хоспіс, орієнтовано на 30 ліжок на базі Тернопільської обласної протитуберкульозної лікарні в селі Плотич. Це лікувальна установа, де лікуються хворі позалегеневих форм туберкульозу і кістково-гнійної хірургії. 6 хоспісних ліжок у 2012-му облаштували в Тернопільській міській клінічній лікарні швидкої допомоги. За рік безкоштовно там перебувало 168 пацієнтів. Керівництво медичного закладу зіткнулося з проблемою недостатньої підготовки персоналу. Було проведено цілий ряд семінарів серед лікарів сімейної медицини. Також ми проводили, залучали до цієї роботи і вузьких спеціалістів, це онкологів, ендокринологів, кардіологів, тобто тих фахівців, які найбільше стикаються із пацієнтами, в яких констатуються невиліковні діагнози. У світі успішно працює практика залучення до роботи із невиліковними пацієнтами волонтерів. Тернопільські медики також надіються, що у нашому місті милосердя городян візьме верх. І люди відгукнуться на заклик допомагати один одному. Загалом в області таких хворих більше 3000.